Кожен раз, коли розказують про те, що мобільний зв'язок не є шкідливим для здоров'я, звучить одна і та ж фраза. Нема науково доведених фактів про шкідливий вплив телефонів на наше здоров'я. Але ми, як споживачі, хотіли би знати про те, що науковці довели безпечність цього. На жаль, цього немає. Саме тому я хочу розказати про це в своїй лекції.